Якщо ми цей законопроект не підтримуємо, то з 1 січня 2017 року вдвічі зросте тариф для підприємств сонячної енергетики, яких в свій час побудував пан Клюєв. Зауважу, наразі тариф для цих підприємств 23 євроцента за 1 кВт за годину електроенергії. Буде 46 євроцентів. Знов таки, зараз тариф, який вдвічі перевищує середній тариф на відповідні електростанції в Європі. Якщо ми не проголосуємо, то буде в 5 разів перевищувати. Тому мова йде про дуже великі втрати для енергоринку, про 2 мільярди гривень додаткових коштів енергоринку, якщо ми не підтримуємо цей законопроект. А тепер зауважу трошки на історію процесу. Ми зараз піднімаємо питання зеленого тарифу для тих електростанцій, яких побудував Клюєв, не тому, що це Клюєв, а тому, що в свій час для цих електростанцій був створений корупційний тариф. Ці електростанції були побудовані за рахунок державного кредиту, який до сих пір не виплачений в державні банки. Ці електростанції були отримані пільги на ввезення обладнання. Для цих електростанцій за державний кошт були побудовані електромережі. Знов-таки державний кредит – це було 200 мільйонів євро, який зараз не відданий. Тому ми говоримо не про електростанції Клюєва, ми говоримо про корупційний бізнес, для якого з 1 січня ми підвищуємо тариф. Тому цього не можна робити.